Вітаю усіх. Сьогодні ми зібралися знову Анатолія Кондратєва, який нас люб'язно запросив до себе на дачу. Напередодні таких днів, там коридор затемнений іде, іде там зараз у нас чорна так звана п'ятниця. І ми сьогодні це бачили, люди стояли такі агресивні, там кидаються одне на одного. Ну якби, ви ж розумієте, що це не випадково чорна п'ятниця припадає на місячне затемнення. І по місячному календарю якраз ця агресія вся вихлюпується назовні, і люди не, так би мовити, не керуються своїм мозком, а купують оце все, що їм дають там. Ну і ви бачили кілька разів, що, наприклад, воно коштує 1 гривню, поставили напередодні, що воно коштувало 2, і за 1,5 вам продають ту саму річ. Але я не до цього. Ми зібралися сьогодні знову провести чергову програму із серії «Нагальне». Підпишіться на наш канал, пишіть нам запитання, ми на них обов'язково дамо відповідь. А сьогодні ми розглянемо такі важливі теми, які накопичили за цей період, бо давно ми не були в ефірі. І перша така важлива тема, от у нас, чим відрізняється вчитель від гуру взагалі. Ну от є гуру, у нас ми знаємо, які там мають низку послідовників, живуть на Балі, отримують шалені гроші і повчають. І чим відрізняється вчитель від гуру? Жінці слово. Дякую. Вчитель – це людина, котра своїм багажем, котрий вона накопичила протягом всього життя, пізнаючи, спочатку навчаючись, пізнаючи через читання, через пізнання світу і глибинні такі, ну, звичайно, що стане, тому що вчитель – це той, хто показує дорогу, напрямок. Він може підказати. От, і йому треба багато знати. Вчителю треба знати багато. Тому що він, значить... Тобто це людина, яка на ментальному плані орієнтується в просторі повністю. От, а гуру – це... людина, якщо це брати гуру справжню, а не тих, що зараз на Балі кажуть, що вони просвітлені, перепрошую, це різні речі. Гуру справжній – це та людина, котра, ну, їй нічого не треба знати. Вона забуває навіть те, що знала до того, коли, після того, коли відбувалось просвітлення. Це просто буття. Це теперішній момент буття. От. І в цьому моменті відкривається якраз це відчуття життя, це саме життя. От цим відрізняється, ну якби, в принципі, вчителі були і майстри великі, як ми знаємо, майстрів, тому що дуже багато вчителів, я вважаю, і алхіміків вчителями, це залежно від того, бо тому що ми знаємо, і Шекспір, ну це вчитель, тому що він дуже багато дав своєму, ну просто людям. Шевченко також це вчитель. Леді Байрон, дуже серйозний вчитель. І Паскаль, і так далі, і тому подібне. Є такі імена, які, от алхіміка Гріппа, там, є такі імена, які ми просто забути не можемо, які дійсно навчили. Леонардо да Вінчі також великий вчитель. Тому що він показав сакральну геометрію таку, що ніхто просто до нього цього не відкрив. Тобто людині, котра це вчителі. От. І гуру, воно зараз дуже слово... постійно на слуху, і тому воно спаскуджене. А треба так, не буду продовжити. Ну, справа в тому, що ми живемо в матеріальному світі. Матеріальний світ – це формальний світ. А я вважаю, якщо світ формальний, то ми маємо формалізувати свої знання. Держава формалізує дипломом. Диплом учителя. Це вже учитель також. Люди формалізують увагою до тебе. І тоді ця людина також стає учителем. Якщо є у тебе люди, котрі концентрують на тобі увагу. Що я бачу сьогодні в Україні? Дуже багато себе називають волхвами. Дуже багато себе називають ще якимись... духовний вчитель, так. Тими ж гурками і так далі, і так далі. Це повний безлад у людей в голові. Самоназваних вчителів, самоназваних, у нас зараз більше, ніж дипломованих. Тому... я скажу так, що люди добрі, є
Дуже, да, ще є такі, що називають себе нетрадиційними лікарями і так далі, і так далі. Люди добрі, це я звертаюсь до всіх, хто нас слухає, зверніть увагу на той факт. Якщо цей учитель дає вам якісь знання, які ви ще не знали і які вони дійсно вам пригодяться в житті, оце є вчитель. А якщо він говорить що завгодно, тільки вам нічого не зрозуміло і вам це зовсім не цікаво і не корисно, це не вчитель, це просто баламут якийсь. Так само і знахар, котрий говорить, я вас вилікую від всіх хвороб за 5 хвилин і за 5 тисяч доларів. Якщо після першого сеансу цього знахаря ви не отримали ніякого полегшення, скажіть йому до побачення. Вчитель – це той, котрий набрав свого досвіду, а досвід життєвого, і ним ділиться. Це можна сказати. І якщо цей досвід вам потрібен, це життєвий досвід. Це життєвий досвід. Це от треба дійсно визнати. Інакше це все... Тому що коли людина не має життєвого досвіду, вона вчителем ніколи не буде. Не може бути просто. Ну, от зараз у нас ще є частина таких, скажімо, не то що в духовному плані, а навіть в матеріальному, коучі так звані. Бізнес-тренери, там все. Зараз... У мене там 150 бізнесів, я кожен день новий бізнес відкриваю там, і от я вам буду розповідати там, як із лохів зібрати мільйон за один день. Ну, грубо, як заробити 1 мільйон? Оскільки у вас 100 тисяч чоловік, по 1000 доларів видали, я заробив, все, я вам показав, як це роблять. Так, але ситуація в чому? Які там істини він подає, які ви не знали? Типа, роби добре і получиться добре, вийде добре, да? Встань і йди, да? А чого раніше ти не йшов, чи ти раніше робив погано, ти що, ну, сам тупий, ну, щоб так робити, так? Але багато людей несуть туди свої гроші, щоб послухати якийсь там світоч, там ще щось. І я дивлюся навіть в бізнесі, от вони стрибають там з любої такої теми, яка називається хайпом зараз, ну, зараз це таке слово сучасне, якби, як, ну, який там бум зараз розвитку. Вони то тільки що були вчителями там по фінансовій якійсь там темі, зараз вони вже там по крипто темі, завтра вони там по блокчейну. Одні ті ж самі обличчя і одні ті самі прописні істини. І я не знаю навіть, як ці істини народ до сих пір не засвоїв. Ну це мені дивно. І несуть, гроші. Як казав Вавроді, лох не мамонт, лох не вимре. Да? От таке. Хотілося б одне слово додати саме, саме в цей час, коли Юпітер з Сатурном переходять у Водолій. А Водолій, це, як ми знаємо, це повітря, це інформація. Тобто от зараз якраз приходить час, коли інформація буде товаром основним. Інформація вже, тому що вже ера Водолії, але саме от енергія і інформація, це буде от дійсно те, що, тобто, якби матеріальні блага, вони трошки відсунуться на інший план, тому що на передній план іде інформація. І тому тут зараз потрібно, як оце ментальний світ, він повинен бути дійсно чистим. І треба дійсно вибирати, яку інформацію, де, в якому полі ви хочете знаходитися. І в якому інформаційному полі, перш за все, в якої вібрації, якої частоти. Важливо. Це дуже оце зараз треба мати фільтр ще раз. Ну, по крайній мірі, вміти сприймати, вчитися сприймати інформацію, на якій вона частоті знаходиться. Ну, зрозуміло. Ну, це, от бачите, така ситуація зараз виникає. От що багато людей цього фільтра не мають, того, що ніколи не розвивали. Вони звикли слідувати за кимсь, за тим же гуру, який добре і погано розділяє і говорить, це добре, а це погано. Так, і от якраз така тема. Тобто ви повинні слухати в будь-якому випадку своє серце, і якщо воно резонує, ну, хоча, якщо там людина налаштована на якусь там, ну, нижчу вібрацію, то ясно, що її вищі вібрації теж резонувати не будуть. Це закони Всесвіту. Але намагатися все-таки почути себе. Почути себе все-таки. І не слідувати ніяким там гуру, там, не слідувати нічому, якщо воно вам нічого не дає, сказав Анатолій Ілліч. От, і наступне запитання у мене таке, ну, от багато там всяких там, в тому числі ченнелерів, ще вони там звертаються до вознесених майстрів, вознесених вчителів, там якихось там архангелів, там ангелів, там ще якогось там Гавриїла, ну, не знаю, там, да, от. От треба було б слід пояснити людям, що це за такі сутності, чи що вони себе являють взагалі. От нещодавно з нашої групи людина, досить такий хороший чоловік, прислав відео, в якому саме йде розповідь про ці поля. Ну, ми говоримо поля,
ті, хто розуміє ці плани енергетичні, з яких йде ця інформація. Тому ченнелерство – це насправді, коли пробивається оцей канал, то слід дійсно перебувати в такому стані, щоб прийняти чисту інформацію, тому що каналів є багато, інформації зараз поступає дуже багато, тому що взагалі, як ми знаємо, частота в герцах зовсім інша над землею. Атом водню змінився. Про що мова? Зараз зміняється світ. І от в цьому світі від нашого вибору залежатиме наше завтра. От ми зараз сьогодні сидимо, і від нашого вибору, яку інформацію ми, тому що саме ментал творить щільну матерію, думка. І це завжди так було. Це іде, так би мовити, зверху причина, ментальне поле, і тоді астральне поле, аж тоді втілюється у світ. І тому нам слід думати, що ми думаємо, перш за все. Тому що, якщо по великому рахунку, якщо взяти, а саме фільм про це, ніхто не знає, що думка людини в основному не його. В основному не людини. Тому слід знати, що ви думаєте. Або старатися відходити від думок, просто не думати нічого, очищувати своє ментальне поле, зупиняти думки, перебувати в такому стані, без щоб зупинити потік цієї кагали, яка зараз дуже шквалами поступає через канали до людей. Це, а чому? Це ще, до речі, в якому році, 2010-й, писала статті про, чому це відбувається. На астральному плані це битва егрегорів. Ну, взагалі, ці поля – це є егрегори. Це та, битва егрегорів, вона відбувається вже давно, але в цьому році вона відбувається, тому 2020 рік такий важкий. Тому що відкрилися тут зорі, навіть зараз, оце от 30 число затемнення, воно дуже цікаве. Там, хто знає, біля місяця і біля сонця будуть стояти дуже потужні зірки, які провокують на агресію людей, на такі стани негативні. Але коли людина вміє володіти своїми думками, а володіти своїми думками взагалі, це зупиняти ментальний потік. Тому що в нас є канали, в яких входять оці ментальні, ну, так би мовити, думки, які людина приймає за свої. І от саме оцей, це якраз є ченнелерство. І направду каналів дуже багато. Людина інколи не знає, що вона канал. Вона думає, що це її думки. В неї просто канал відкрився, і їй посилають. І вона вже думає, що вона от вже, вона така мудра. Розумієте? Ну, оце ноосфера та. І от зараз через цю битву астральну оцих егрегорів чиститься ноосфера планети. Якщо ми не будемо приймати ці думки, ну, будемо контролювати, ну, вірніше, трансформувати через себе, розуміти, що ми є життям, і ми є цим світлом, і нам не потрібна там от певна якась, тому що зараз дуже різні енергія на людей, і треба також розуміти, яка ця енергія, фільтрувати цю енергію і перебувати в стані, і навіть можна вживати будь-які слова для себе на ментальному полі, по крайній мірі зупиняти на ментальному плані. Я є істина, сила істини, моя сила. А чому це ні? І треба брати відповідальність за те, що ти думаєш, на себе. Кожному треба брати відповідальність за свої думки, тому що ваші думки створюють цю ноосферу. І тому, якщо кожна людина буде думати не те, що позитивно, тому що ми знаємо, що проскачувати качелю, а думати про те, що істина, ну, що світ стане кращим, що я почну думати правильно, що є така енергія і сила, яка зможе, ну, в мені, яка зможе у мені відкрити ту істину, яку я несу в цей світ, тому що я прийшов в цей світ для того, щоб щось зробити добре, щоб якось цей світ процвітав. Я ж просто так не прийшов тут
думати дурниці всілякі, як мені чорної п'ятниці ще 4 холодильники нові, ну там і так далі. Ну це дрібниці. Але от саме тому. І от в цей момент, коли йдуть оці зірки і зустрічаються такі затемнення оцих буде місяця і сонця, треба налаштуватися на відкрити серце світові, сказати, що я є всесвіт, що я приймаю все, що я зробив, але я зараз хочу пізнати істину, стати істиною, тому що я і є цією істиною. І нічим іншим я не є. Тоді, дякую. І тоді, якщо це ми скажемо, ці всі затемнення, і решта це на планети, які самі по собі являються різними проходами в різні світи, якраз вони стоять таким чином, що можуть вони як дати, так і забрати. Тобто зараз можна позбутися різних якостей, і це дуже буде позитивно на місце тих позбутих якостей прийдуть інші, так? І можна позбутися дійсно там якихось проблем зі здоров'ям, ще з чимось. Дуже. Це непогано навпаки. Так. Якби хто знає, йому однаково, яка енергія йде. Чи така, вона буде рухатись. Зірки всі нейтральні, вони несуть енергію. А як ви нею скористаєтесь, у вас в серці є енергія. А на що ви направите її? На позитив чи негатив, на добре слово, чи на погане, на зцілення, чи на і так далі. Оце вже від вашого вибору. Люди мають зрозуміти один момент, що зірки відображають певні енергії. Не зірки творять, зірки відображають. І ми живемо і купаємося в цих енергіях, і ми постійно в них знаходимося. І треба уміти відфільтрувати негатив і прийняти позитив. От це дуже важливо. Але для того, щоб не втручався негатив в тебе, можна поставити свій захист певний. Я на Фейсбуці опублікую той захист, який я допомагаю ставити людям. Я опублікую, тому що тут диктувати не потрібно це. Але ви маєте чітко захистити себе від негативу і маєте чітко приймати тільки позитив. Ваш позитив, тому що ваш позитив і мій позитив – це різні позитиви, одразу попереджаю. У кожного свій позитив, тому що ми прийшли, кожен, як сказала Марія, творити здесь певне добро, певне. Але ми по-різному всі розуміємо добро, ми всі розуміємо по-різному добро, в тому числі і настрої. Але, ми, може, близько розуміємо, але хтось, людина, розуміє, що якщо вона уб'є якогось там, значить, лідера Аль-Каїди, вона творить таким чином добро, а хтось розуміє добро, що вона дасть напитися бідній дитині в Африці води, тому що води там не вистачає. Це також добро. І оці два добра – це різні добро, але кожен розуміє, що він творить добро. Тому треба зрозуміти, усвідомити, яке ви добро ви хочете творити, і захиститись від негативу, перш за все. І оце ваше завдання, мої дорогі слухачі, захиститись від негативу і творити позитив. Дякую. Тут би мені хотілося ще зупинитися на такому понятті, як це добро. Наприклад, там от у нас є такі працівники світла. Я сам колись вважав, що молодець. Я такий працівник світла. От якби і там ми бігали, воювали з темрявою, створювали різні там місця сили. Я то об'їздив всю Україну і не тільки Україну, там Тібет, там Ельбрус, Білуху гору і ще там різні місця такі, які самі по собі сильні джерела. На Кайласі ми були так. І виходить така ситуація, що от людина вважає, що вона там, борючись з темрявою, творить добро. І якби, якщо ми знаємо, що в світі все знаходиться в балансі. Тобто, якщо ви на шальку Терезів поклали сюди свої якісь там дії, то зрештою Терези переходять з балансу в інший план, так? І тоді, якби, там навіть ті, що борються з іншого боку, вони навпаки змушені сюди ще щось додати там, як то кажуть, когось прибити, щоб збалансувати те ваше зроблене так зване добро. Да? І я хотів би це додати, що от дивіться, на якій би стороні ви не боролися, з ким би ви не боролися, там, ви на світлій стороні, там, на темній, ви завжди порушите цей баланс, чи тут, чи там. І коли ви порушите баланс, то що виходить, ця гойдалка розгойдується, і коли вона входить вже в якийсь такий неконтрольований ряд, вона зламується, так? І таким чином виходу немає, так, з цього. В боротьбі. Так. От і дуже важливо зауважити таку історію. Є така фраза нещодавно,
що от життя цікава штука, коли ти вже маєш повну колоду карт, життя починає грати в шахи. Тобто, що таке? Для того, щоб... є такі, ми знаємо, майстра Маргариту Михайла Булгакова, і в нього Берліоз, він казав, там нема духовного, він мав на увазі те, от духовного світу немає і так далі. Або щось там заміняв цей духовний світ якимись іншими поняттями, своїми поняттями. Йому Воланд каже, та нема, для тебе нема. Тобі. І він також нещодавно також на Фейсбуці прочитала фразу людей, котрі вважають себе мудрими. І духовними практично. І духовними, що сироїдів. Що тіло старіше від духу, розумієте? От і настільки перевернута уява про існування у людей. Це говорить про взагалі про речі, які, це означає, що людей нема. Розумієте, говорити таке, що це взагалі абсурд. Це біороботи. Це не от хто духовний, хто дух, хто відчуває себе духом, той просто. З позиції духу, це все і гра. Гра в шахи, гра в все. І спостерігаю за цією грою, і дуже цікаво за нею спостерігати. І вона реальна. Нереальне тільки одне – сприйняття людини. Сприйняття залежно від сприйняття. І тому це поле наповнюється грою, тому що перевертається сприйняття все глибше і глибше, і людина... Не приймаючи себе як, приймаючи себе тільки як тіло, матеріальну сторону, а не приймаючи себе як духовну, просто вона не орієнтується в цьому. І тому для неї і колода карт, і шахи це буде зовсім, вона не буде, вона буде пішкою, вона буде будь-ким. Та навіть якщо вже і колоди збирають, хтось зібрав карти, тут з'являються шахи, після шахів з'явиться ще щось. Так, і якби це нові ігри, так. Це ті ж самі нові ігри, чого то. Ігри йдуть. А от мені хотілося, от ми якось не розглянули питання. Оце от, що ви ці думки, які там, як від цього захиститися. Люди завжди нас питають практичні якісь поради. Дивіться, я би сказав, Google в помощ. Ото як той анекдот є, да? Угу. Там вже практик в цьому написано кучу різними майстрами і гурами, і полугурками. Як позбутися думок? Ви знайдіть те, що вам є. Просто знати, що я є світло, що я є просто дух, а не будь-що. В принципі, якщо брати, що таке я, то до чого не приліпи. Одна езотерик каже, я є любов, друга каже, я є світло, третя каже, я є радість, четвертий каже, в принципі, це все правильно, але конкретного я нема. Тому визначіться, що таке я, розумієте, ви його не зловите ніде, тому що там ви думаєте, де ви є, там вас немає. Да, світ мене ловив так. І не впіймав. Так. Тому да, кожен має зрозуміти, хто є, хто він є. Так. І тільки сам ти можеш зрозуміти, ніякий тобі гуру, ніякий вчитель не підскаже, тільки ти сам. Можеш зрозуміти, хто ти є і для чого ти сюди прийшов. Так. І визначити свою місію. Ти себе знайди то, що ти є насправді. Тому що без цього існування буде, ти будеш просто пішкою у великій грі. І орієнтації в тебе, що це гра, ніколи не буде. Пізнай себе, все, нічого немає. Такі приклади це можна ще привести, там як ото йоги там сидять в позі лотоса, або там годиною він дивиться на свічку, наприклад, уявляє там, що це полум'я там горить чи не горить, там ще таке. Це такі практики, вони взагалі нормальні, але тут треба собі задати запитання, навіщо. У мене такий випадок, до речі, був, що ми ж теж там проходили ці всі стадії, коли я там навчався у одного майстра також, і одне з них – позбутися думок. І мені якось попався попутник, і він мені розказує. Я собі там зробив такий, начебто, в уяві бетонний бункер, і я сижу, і я так дивлюсь, о, думка, от одна, друга, третя, і сижу, нема думок. Коротше, і він там уже досконало дійшов, що в нього вже тих думок ніяких немає, він сидить у цьому. Я йому говорю, а навіщо? Так. Говорю, навіщо ти позбуваєшся цих думок взагалі? Яка мета? Да. А він каже, ну як?
Я кажу, ну ти знаєш, хай вони тебе заважають, ну ти дій, щось роби, да? Навіщо? Ну ти позбувся і сидиш. От і все. І до цього так можна. А вони нічого тобі не дадуть, коли ти нічого не зробиш, коли ти будеш з ними боротися. Будь з чим боротися. Будь з чим, так. Ти сидиш просто собі зловив і з думками, ну, з свічками. Вони існують. Вважаєш, що коли він позу лотоса сяде досконало, то вже тоді от до нього знання дійдуть. Або якщо вже лотоса сів, то треба ще якогось там іншого лотоса. Я не знаю, там якогось там сильного. Ще лотоснішого лотоса. От, і тоді дійде. Просто треба діяти в будь-якому стані, в будь-якому своєму. Це основа. І потрібно прибігати до своєї основи. І без цього, ну просто, ми вже цю скалу лупаємо давно, скільки ми вже говоримо на ці теми. І дивишся, от коли сядеш, інколи з людьми говориш, дивишся, стіна між нами, люди добрі, просто ну, її пробити, вона на скільки кілометрів, де там китайська, розумієте? Ні. Будь самим собою, перш за все, будь самим собою, пізнай себе. Ну. І більше нічого не потрібно. У нас люди більше всього хочуть від духовності або сили, або, скажімо... Або грошей. Сила, грошей, енергії, так. От. Або, наприклад, ну, як вони відрізняють духовну людину, знання, наприклад. Це ж саме ми про ченерство сьогодні зачіпляли трохи, так. І от є там такі відомі ченери, як той Канішевський там був в Росії, там, ну, я в нас там також... Він хороший ченер. Хороший ченер. Але є різні, ну, є дуже цікаві люди, але вони просто, ну... Це не їх думка, це не їх основа. Їм просто передають. І там по їхньому сприйняттю вони викладають цю інформацію. А в них сприйняття, що не то, хто передає. Ну так. Фільтр є, да. От у мене, до речі, був такий випадок, от у нас там була одна дівчина, вона взагалі ну, дуже класно налаштовувалась, така тонка натура сама взагалі. І от вона перед тим, як сідати ну, на канал, приймати якусь там інформацію, вона могла там годину чи дві стояти під душем, поки вона вважала, що вже все змилося з неї там. І тоді був такий цікавий випадок, коли ти зверталася до тих, що ми називаємо зараз рідних богів, а вона сама росіянка і не володіла українською мовою взагалі. Написала чистою українською мовою від них звернення. Чистий канал, да. Вона сама сюди чекала, вона чиста українська мова. Вона ніколи не володіла цією мовою взагалі. От просто буває таке. Оце такий прикольний випадок. Але я вам так скажу, дивіться, от коли ви сидите на каналі якомусь там, от, може хтось інший вас вважає духовним, чи ви когось такого, хто сидить на духовному цьому каналі так званому, вважаєте, що це духовна людина. Насправді, я вам скажу, це людина, яка виконує не свою місію, живе не своє життя, і вона потім ще повернеться і знову почне все спочатку, то, що вона якби своє життя витрачає на те, щоб передавати сюди інформацію, яка, можливо, нікому і не потрібна. Ну, для того. І, в принципі... Вона як провідник. Як провідник, так, але вона не свою. Але вона просто до кінця, в основному канали, вони ж довіряють, якби коли їм це відкривається, для них це чудо, і вони довіряють цьому каналу, і інколи часто, вони навіть не задумуються, що там, вони приймають ті, що передають канали, різні образи, ми це прекрасно знаємо. І тому тут слід бути дуже уважним. Хотілося б порадити чисті канали, але коли ти читаєш, слухаєш навіть якісь, ну, наприклад, мені там посилають якісь канали, послухай, чи це вірно. Вірно сказано все, але ти помічаєш, як там ставочки легенько ставляться. Ну, ставляться легенькі ставочки завжди. 25-й кадр завжди існує. Навіть існує, в духовному плані. Настільки хочеться їм підказати, щось зробити. І так, з другої сторони, і от Садгуру, наскільки я його люблю, поважаю цього чоловіка, гарний чоловік, веселий, здоровий, ну такий позитивний, дуже багато доброго дає, вставочки там, ну хочеться доповнити, сказати, ну що ти там замовчав, а там щось не те, ну так трошки, тут виправити, ну так. Трошки не так сказав, а це так, наскільки це ламає, це тоді вже все, це тоді трошки перекручує, зупиняє, це зупиняє так, розвиток, так. І зупиняє. І заставляє, можна піти не ту сторону. Будь самим собою. Краплення. Будеш так. Людина самим собою, не потрібен ніхто. Ну, і хотілося б да, навіть сказати, от, що от, якщо хтось, наприклад, комусь там поклоняється, там, ну, як гуру вважає, це він просто посилає свою життєву енергію цьому гуру. І от ну, гуру цим харчується, наприклад, да, в більшості своїй. Там, ну, я вже не кажу про гроші навіть. Ну, гроші то вони певно, що несуть туди всі. Кажу, да, це також еквівалент. Це просто небажання
взяти відповідальність. Тому що людина, котра, вона думає, ну що я таке маленький якийсь там атом, що я простий смертний? А звідки оце от простий смертний, розумієте? І вони хочуть пізнати свою силу. А вони знають, яка в них сила? Так вони як доберуться до своєї сили, вони налякаються. А і тому інколи ставиться їм... Інколи та зупинка оцього. Тому що вони, якщо доберуться до своєї сили, вони налякаються. Ну, по-перше, налякаються, а по-друге, що вони з нею зроблять? То вони це, не вміють себе. Він своїми думками не вміють. От він ходить, так, так. Поріжився. Вони не вміють думками. Вони ж не знають, що таке енергія людини. І тому вони її віддають. А хороші збирачі, типу оцих всіх лже-наставників зверху, там є ціле поле астральне, егрегори. І от ми знаємо, що збирачі оцих ласих на людську енергію, а енергія людини, коли вона вже розвивається, коли вона розпізнає себе, вона просто, коли вона відкриває своє серце, вона непереможна, ця енергія. І своїм серцем, своїм світлом людина може очистити всі свої поля, тільки сама з собою працюючи. Вона, якщо вона розвинулась до того, що в неї серце працює, вона тоді дійсно може просто допомогти навіть тим негативної вібрації, тому що тим людям, тим силам, котрі хочуть нашкодити, треба тільки співчувати. З ними боротися, їх відганяти нема що, тому що воно діє так. Ти, якщо будеш діяти так, як він, це нічого не допоможе. Це проблема їх, не твоя проблема. А тобі слід просто розуміти, що це є, і знати, як з цим працювати. Тобто відкрити свою силу для того, щоб в тебе була така аура, щоб тобі ніхто не приніс ніякої шкоди. Тобто пізнай себе. Ну так, і там є багато таких людей, які це там сила. Вампірують один на одному, там так. От намагається там хтось когось там домінуванням там бере, хтось комусь просто виливає, там як от мені на днях там одна жіночка дзвонила, от і каже мені, щоб я повинен вислухати її проблеми і всяку таку річ, яку там вона мені розказує. Ну я говорю, мені це не цікаво, мені не потрібно це. І тим бачу по вашій сторінці, наприклад, що ви там перепощуєте якісь інші програми, то дзвоніть тому гуру, чи в кого ви там вірите, щоб він вам допомагав. Якщо вам мої програми не цікаві, то чому мені на своїми ділитися проблемами зі мною? Вони мені також не цікаві. От. І якщо продовжити далі тему таку, то ця сила, яку люди хочуть, от що вони будуть з цією силою робити? Наприклад, сила здебільшого у нас, яка тут мається на увазі, це от магічна сила, магія. І от є там, наприклад, білі маги, є там чорні маги. Вони називають себе там по-різному, так би мовити. От що ви з цього приводу думаєте? Що я думаю з цього? По-перше, магії не існує білої і чорної. Так, є одна магія. Якщо ти справді навчився якійсь магії, все залежить від того, куди ти повернеш цю магію. Якщо ти робиш негативні справи, це чорна магія. Якщо ти робиш позитивні справи, це біла. Але ніколи не можна робити ці справи, якщо тебе не просять. Які б прохання не були, ти дивись уважно, хто і чого тебе просить. Якщо ти можеш допомогти людині, позитивній людині допоможи. Якщо ти можеш допомогти чорному, краще не допомагай. Краще не допомагай, тому що він все одно твою енергію, яку ти йому даси і допоможе чому, направить на чорне. Тому, перш за все, help yourself, допоможи собі. Це перше. І друге, допомагай позитивному. Але знов таки, якщо тебе не просять, не допомагай. Магія, вона... Багато вас тут хочуть врятувати Україну, врятувати народ, землю рятують там весь час. Але при тому войовничо відносяться до всіх. Так ти не врятуєш. Я пам'ятаю, коли я був в пажамі Саїбаби і передав записку йому. Нас декілька було, хто передали йому записки. Саїбаба, я хочу допомогти Україні позбавитись там троту. Це я писав. Угу. Я хочу допомогти, щоб мирно жили люди. Я хочу... на записку не отримав ніякої відповіді. А другий хлопець написав: Саїбаба, я хочу з тобою попити чаю. Він його запросив на чай. Зрозуміли? Тобто, це я писав,
окрилений великими думками. А той простий хлопець, який написав, я хочу з тобою попити чаю. І його запросили попити з ним чаю. Мене не запросили. Тому що треба, як там, ну як пам'ятаєте, кажуть, витягують ножки по гадюшки. Що ти можеш? Що ти можеш? Змінити світ? Ні, ти не можеш. Не треба змінювати світ. Зміни себе. Коли ти зміниш себе, тоді ти зміниш. І світ навколо тебе зміниться. Так. Тільки так. А якщо ти не можеш змінити світ, то ти пий чай. Так, ти поки воювати можна з усіма. Воювати можна з усім світом, але з усім світом. Що це тобі дасть? Нічого. Ні тобі, ні світові. Тому будь самим собою. Як коли ти пізнаєш себе, тоді тобі відкриється. Ми приходимо до того, пізнай себе. Пізнай себе. А відкриється таке і така сила, що ти потім тобі треба буде ділитися. Так, я нагадую, підписуйтесь на наш канал. Хто ще досі цього не зробив, ставте нам запитання, які ми обов'язково розглянемо. Я думаю, що ми, мабуть, будемо завершити цю передачу на якомусь позитиві, такому, що зустрів якось Буду, а він сміється. Питаю Будда, чого ти смієшся? А Будда каже, а чого ти не смієшся? Тобто ти не смієшся. Тобто, в чому ситуація? Посміхайтеся завжди. Будь-яка ситуація, вона завжди корисна. Якщо вам хтось заважає, там ви потрапили в затор на дорозі, то можливо там десь вас чекає за поворотом якась аварія чи ще щось, і вас так притримує всесвіт, щоб вам допомогти. А ви думаєте, що ви там запізнюєтесь на роботу. І от, ну, не знаю, як у мене були особисто якісь там такі випадки в житті, коли я там лечу туди-сюди, тут уже. Там такі справи невідкладні, там на тисячі людей чекають, все. А тут потрапив якусь аварію, там, ну, слава Богу, що там ніяких там жертв не було, ні навіть поранень. Але все, вже нікуди не спішиш, ніхто не чекає. Чекаєш, поки прийде там міліція, випише ті всі документи там. І все. Так навіщо до цього доводить? Знаходьте у всьому позитив. Знаходьте навіть в негативі, знаходьте позитив. І буде життя буде набагато легше. Тож щасти усім. Прийміть себе такими, як ви є. І всіх, такими, які вони є. Так, дякую.